студії Христина Дичаковська. Вітаю. В Івано-Франківському міському суді відбулось засідання щодо стрілянини, що трапилось 26 серпня минулого року близько 13-ї години у пасаж Гартенберг. Сьогодні, 1 березня, допитали обвинувачених. Деталі в сюжеті Мар'яни Басалиги. Засідання у справі щодо стрілянини минулого літа в центрі Івано-Франківська відбулося сьогодні в міському суді. Зустріч, що переросла у бійку, а потім і в стрілянину, трапилась 26 серпня близько 13-ї у пасаж Гартенберг. Тоді поліція затримала три автомобілі. У двох знайшли зброю, дві рушниці та пістолет. Заступник начальника головного управління Нацполіції в області Ігор Баб'юк на прес-конференції підтвердив факт присутності під час стрілянини екс-депутата міської ради, власника центрального міського продуктового ринку Ігоря Халаменди, відомого під прізвиськом Бура, та сина генерал-майора міліції Анатолія Француза. Правоохоронці встановили трьох осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили двом – Тарасу Ткачуку та Анатолію Гаврилюку. Їх обвинувачують у злісному хуліганстві із застосуванням вогнепальної зброї. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Також Тарасу Ткачуку інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Сьогодні справу розглядали по суті. Прокурор Юлія Баландіна зачитала обвинувальний акт. Гаврилюк, діючи умисно та спільно з Ткачуком, перебуваючи на літньому майданчику бару пасажа Гартенберг, усвідомлюючи, що перебуває в публічному громадському місці, де знаходились інші відвідувачі та працівники закладу, проявляючи явну неповагу до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю до загальнолюдських прав, співжиття і норм моралі, нехтуючи безпеку інших громадян, здійснив декілька пострілів з рушниці марки «Сафарі», яка зареєстрована за Ткачуком, а Ткачук – з пістолету «Зараки». Обоє обвинувачених визнали вину та погодились давати свідчення. Тож, за клопотанням прокурора, справу розглядатимуть в скороченому порядку. Розпочали з допиту обвинувачених. За словами Анатолія Гаврилюка, 26 серпня зустрівся з Тарасом Ткачуком біля пасажу. Той пішов міняти кошти та дав потримати чохол, в якому була зброя. Каже, потім зайшли на літній майданчик, хотіли підійти до знайомих. В цей час до них підбіг невідомий і вистрілив. Я стояв так, якби з цим чохлом стояв, витягнув. Забув вистріл, щоб нарікати цю людину. Вам пред'явлено обвинувачення у грубому порушенні громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства з застосуванням вогнепальної зброї. Ви свою вину визнаєте повністю? Я визнаю, я не хотів цього взагалі. Тарас Ткачук каже, під час пробіжки вранці знайшов зброю. Взяв з собою, щоб віднести в поліцію. Близько 13-ї під'їхав до пасажу на зустріч. Зброю взяв з машини, оскільки та не зачинялася. Під час цього всього, як почалася ця вся стрілянина, я побачив, як ранили мого товариша. Я зробив з цієї зброї та кілька вистрілів. Як ви ставитесь до вчинення? Розкаєтесь, не розкаєтесь? Ну, так розкаюсь. Після допиту прокурор мала зачитати характеристику обвинувачених, проте сказала, що сьогодні не готова це зробити. Суддя Дмитро Руденко оголосив перерву до 15 березня. Мар'яна Василига, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Зменшити вартість проїзду у автобусах сполученням Івано-Франківськ-Тисмениця вимагають жителі цього райцентру. Зі своїми пропозиціями сьогодні вони прийшли на засідання виконавчого комітету Тисменицької міської ради. Там перебував мій колега Василь Скрипка. Сюжет дивіться у наступному випуску новин. А от у місті Збаражі сусідньої Закарпатської області понад місяць не їздять автобуси. Щоб добратися до лікарні, жителі змушені долати по 6 кілометрів пішки. Чому перемізник відмовляється виходити на маршрут і як місцева влада вирішуватиме проблему з транспортом, з'ясовувала наша тернопільська колега Богдана Сарабун. Василь Николайчук – житель Збаража. Чоловік каже, через відсутність автобусів змушений добиратися у лікарню пішки. Від домівки до медзакладу відстань чимала – 6 кілометрів. Альтернативи ж у пенсіонера немає. У районі, де живе чоловік, крім міської маршрутки, не їздить ані приміський, ані міжміський транспорт. Цілий місяць автобусів вже не ходять, тому що перевізник встановлює свої ціни – 7 гривень за проїзд по місту. Таких цін немає в області. Ми дуже здивовані, чому то так, що власник диктує ціну місцевій владі. Якщо люди не мають, дійсно пенсіонери, може і не мають стільки грошей, а їздити в лікарню потрібно.
За словами міського голови Романа Полікровського, конфлікт виник, коли перевізник усупереч договору хотів підняти вартість проїзду до 7 гривень. У міській раді вирішили піти на поступки підприємцю і встановити вигідний тариф як для перевізника, так і для місцевих жителів – 5 гривень. Однак така ціна перевізника не влаштувала. Договору міська рада поки не розриває, адже інші перевізники не виявили бажання здійснювати пасажирські перевезення у Збаражі. Ми в черговий раз закликаємо все-таки перевізника вийти на маршрут, надавати послуги і надалі запровадити електронні засоби обліку пасажиропотоку, а також видавання квитків. Аби дізнатися, чому перевізник відмовляється виходити на маршрут за 5-гривневим тарифом, ми завітали у Збаразьке автотранспортне підприємство. Проте на місці нікого не було. Нам вдалося зв'язатися з головою підприємства Ігорем Волошином телефоном. Він пояснив, через малий пасажиропотік і велику кількість пільговиків, за які підприємство не повертають кошти, маршрут збитковий. Тому їздити за старим тарифом без відшкодування грошей міською владою водії не будуть. Якщо їм не вигідно дати нам якісь 200-300 тисяч субвенцій, або відмінити пільговиків, або дати нам субвенції за тих пільговиків, або знизити нам орендну плату за землю своїм рішенням сесії чи виконкому, або ще інші. Ми багато пропозицій називали. Жодне з них не розглянуто. Я не вимагаю сум як Чортків, бо Чортків отримав за 17 рік понад мільйон відшкодування. Я не вимагаю, але якийсь казав мер при нашій зустрічі, що яких 200-300 тисяч ми готові вам перекрити. Як повідомив Роман Полікровський, у міській раді розглядають пропозицію запровадити у місті комунальний транспорт і закупити за кошти з міського бюджету 2 автобуси. Проте наразі це лише усні розмови. А поки влада намагається вирішити конфлікт, люди, аби добратися з одного кінця міста в інший, годинами чекають міжміських та приміських автобусів або ж йдуть пішки. Ходять тільки одні Луб'янки або Стожари, і то зараз такий мороз сильний, і як зараз йти? А з двома дітьми? Дітей може лежати або на сусідку, або на когось і бігти по своїх справах. Треба часто їздити, добиратися. Я би хотіла, щоб автобус таки ходив. Ну, не просто. Не скажемо, що легко, ну і не важко, ну не просто. Особливо, коли мороз. Двоє невідомих розтрощили монітори ігрових комп'ютерних автоматів у приміщенні державних лотерей на вулицях Лепкого та Чорновола в Івано-Франківську. Інцидент трапився вчора, 28 лютого, о 6 годині ранку. Про деталі розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Мирослава Белдик. По вулиці Чорновола двоє осіб у масках пошкодили 13 моніторів комп'ютерів у приміщенні інтернет-клубу «Державна лотерея». Дещо пізніше знову повідомили до поліції, що такий же напад з двома невідомими у масках стався на інтернет-клуб «Державна лотерея» уже по вулиці Богдана Лепкого. За отриманими повідомленнями працівники слідчо-оперативної групи виїхали на місце події та задокументували вказані злочини. Зараз поліцією проводяться розшукові заходи, спрямовані на пошуки зловмисників. Їм загрожує, відповідно до санкції вказаної статті, мінімальне покарання передбачено у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів громадян, а максимальне – до 3 років обмеження або позбавлення волі. В Івано-Франківську патрульні затримали чоловіка, якого підозрюють у крадіжці ліфтового кабеля. Про підозрілого чоловіка правоохоронців повідомив мешканець будинку на вулиці Коновальця, який почув шум на сходовій клітці. Поверхом вище перебували двоє чоловіків, які, відчинивши ліфтову шафу, різали кабель. На запитання чоловіка спокійно відповіли, що вони ремонтують мережі. Щоправда, не хотіли називати, з якого підприємства, а потім намагалися втекти. Один із зловмисників утік, а іншого патрульні затримали у ліфтовій шахті на 9-му поверсі. Чоловік до останнього заперечував свою причетність до крадіжки. Незаконні виробки на 2 мільйони за минулий рік виявили фахівці Держекоінспекції в області. Про це повідомили сьогодні на підсумковій колегії. Скільки загалом порушень було виявлено та де їх було найбільше, дізнавалась Галина Марічин. За минулий рік Держекоінспекція виявила 678 порушень в галузі природокористування. Сума штрафів, які наклала інспекція на порушників, перевищує 100 тисяч гривень. Виявлені порушення вимог природоохоронного законодавства складено 678 протоколів, з них за плановими перевірками 622, за позаплановими 56. Притягнуто до адміністративної відповідальності 674 особи,
5 протоколів передано до судових органів, 1 постанову винесено за протоколом переданих з іншої установи. Сума накладених штрафів за 2017 рік складає 110 432 гривні. Сума стягнутих штрафів складає, це накладених штрафів, а стягнутих штрафів 103 717 гривень. Чи не найбільше порушень виявлено в лісовому господарстві. Тільки самих незаконних порубок зроблено 4 мільйони гривень, що значно менше в порівнянні з минулим роком, каже заступник начальника Держекоінспекції в області Ігор Яківчук. За даний період було нараховано 4 мільйони збитків, нанесені лісовому господарству в частині самовільних рубок і інших порушень. Хотілося б відразу сказати, що 2016 рік було нараховано 13 мільйонів, що значно менше. Якщо ми говоримо про 2000 метрів кубічних самовільних рубок, які були нанесені у 2016 році, то сьогодні констатувати можна, що нанесено, що тільки виявлено 800 кубів. Це значно є покраще. За минулий рік 328 порушників, що не дотрималися вимог природоохоронного законодавства щодо використання лісових ресурсів, було притягнуто до адміністративної відповідальності. Галина Маріч, Роман Кочержук, ТРК «Карпати». Перший день весни прикарпатські освітяни зустрічали в компанії Олександра Авраменка, популярного педагога, теле- та радіоведучого. Творча зустріч відбулася в залі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Там побувала і Олександра Берчак. В залі жодного вільного місця ще до початку зустрічі. Освітяни з усіх куточків Прикарпаття з'їхалися, щоб поспілкуватися з автором понад 50 підручників та посібників з української мови і літератури, лауреатом всеукраїнського конкурсу «Учитель року» Олександром Авраменком. З нетерпінням ми очікуємо зустріч з Олександром Авраменком, бо безмежно йому вдячні за допомогу підготовці методичних матеріалів, які нам потрібні кожного уроку, які потрібні нам для підготовки учнів із зовнішнього оцінювання. Промову Олександр Авраменко розпочав із гумористичної розповіді про своє дитинство, а також запевнив публіку, що помилки, допущені в українській мові, це не вирок. На жаль, не всі бездоганно говорять. От. З іншого боку, у вас живе мовлення, всі помиляються, я помиляюся, як філолог навіть, так? От, тому що ми не машини. Просто треба дбати, не бути головне байдужим. Також, за словами мовознавця, одна з найскладніших тем у вивченні мови – це наголос. От ми зараз навіть підготували, буквально недавно, короткий словник проблемних наголосів, щоб дітки на зовнішньому незалежному оцінюванні не ставали заручниками такої складної ситуації. Тобто вони можуть опрацювати 200 найтиповіших слів, де найчастіше ми помиляємося не випадок, а випадок, так, не фольга, а фольга, правильно, не пологовий будинок, а пологовий, не визвольний, а визвольний, так, опрацювати ці слова і скласти добре ЗНО і стати успішними людьми, взагалі грамотними. Такі зустрічі з Олександром Авраменком відбуваються по всій Україні. Олександра Берчак, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати». Одразу після новин дивіться програму «Тема дня». Про що говоритимуть сьогодні, розповість моя колега Олена Нечвідова. Вітаю, Христино. З обласної патрульної поліції масово звільняються працівники. В чому причина та як зупинити це в темі дня з начальником обласної поліції Олегом Костенком. Христино? Дякую, Олено. Наразі це всі новини. Наступний випуск дивіться о 20:30.